Сьогодні рятувальники провели перевірку підвалів багатоповерхівок міста. Для попереджень загорянь пожежники виявляли легкозаймисті предмети. Відповідно до затвердженого графіка відпрацювань, сьогодні ми провели відпрацювання одної з управляючих муніципальних компаній міста, під час якого здійснили обходи підвалів багатоквартирних будинків по вулиці Чкалова, 13, 17 та Курчатова, 1Б. Під час заходу ми виявили те, що підвальні приміщення захаращуються горючими матеріалами. Також допускається з'єднання та відгалуження жил і проводів не за допомогою опресування. Ми будемо пропонувати керівництву компанії усунути вище зазначені порушення. Виявлені рятувальниками у підвалах дерев'яні двері, картонні ящики, толь та скловату комунальники обіцяють прибрати наступного дня. Прибирання підвалів ми здійснюємо два рази в рік. Сьогодні було виявлено дошки і найближчим часом ми приберемо. Мешканка будинку номер 13 по вулиці Курчатова каже, що впевнена у тому, що у підвалі їх багатоповерхівки пожежі не виникне. Я впевнена в своєму будинку, в крайньому випадку я впевнена в своєму підвалі, що там прибрано, там лишніх матеріалів і нічого не валяється. За словами Олександра Сікорського, цього року у підвалах багатоповерхівок сталося 3 пожежі. Минулого року за січень місяць у підвалах виникло 2 загоряння. Всього за 2018 рік сталося 12 подібних пожеж. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.